Друзі, планшет втомився, вирішив просто взяти і виключитися, хоча і зарядка, і все є. Ну, я думаю, що меморі було перезавантажено, так. А я продовжую. А я продовжую читати тут про свою біографію, цікаві речі. Валерій Хлівний, здається, да. Валерій Хлівний теж прийшов до ті. Ну, до тієї мадам, яка Людмила Осадченко, ось бачу її в коментах, хто ім'я згадав. Він пише, до речі, я бачу, що клавіатура польська в нього, якби він в Польщі, я думаю, знаходиться, і там в нього польська якась. І він пише: польський єврей по нейм. А, по мамі. А, я польський єврей по мамі. Бухарський єврей. Одна з найпливовіших гілок світового єврейства. Ага, бухарський. Та я бухарський чи польський? Не можу зрозуміти. Так. Ну, зовсім випадково. Піднімає прапор і веде нас вперед. Чергова мулька маланська. Невже в них немає розуму зрозуміти, що євреї не пройде, але судязі по капітельман. Ну, польськими цими буквами мені важко. То в нас немає ні розуму, ні гідності. Ну, ясно. От. А, Влад Махно зацікавився і питає. Ну, те, що у Ташбаєва польські корні, це він сам сказав. А звідки вам відомо, що він єврей по мамі? І що його батько був євреєм бухарським? Та-да! Батя, ти вже, тебе, мабуть, на цьому світі немає, я не знаю. Бо мама сказала, що ти був вже в такому віці похилому. Тобто ти... Ташбаєв Набі Мураджанович, це я пам'ятаю з цих корішків аліментів, які ти платив. То ти ще єврей бухарський в мене. Слухайте, я щось не поняв, а чого я не такий багатий, якщо в мене стільки євреїв, я не поняв. Вони що, мене покинули на призволяще? Бухарські дуже круто в Нью-Йорку стоять, ти що? Так, слухаємо, чому, звідки він зробив ці висновки. Валерій Клівний відповідає Владу Махно. Знову польським шрифтом. Уважно за ним слідкую. О! Зрозуміло, що треба уважно слідкувати, і все вийде на чисту воду. Все він каже правильно. О, дякую. Я правильно все кажу. Та насторожило те, що він раз, 3R написав прям, раз і з Маккейном зустрівся. Коротше, якщо я раз і з Маккейном зустрівся, то це я польський і бухарський єврей по мамі і тату. Все, оце логіка. Слухайте, оце розвідка, куди там братися всім цим спецслужбам. Оце я розумію. Почав копати, після того, як я з Маккейном, почав копати, у людей питати. Це такий важливий дуже розвідання, вони треба походити по людям попитати. Та кажуть, а що правда, я не знаю, ну хоч признався. З радістю підтримую його, якщо він не є гібреєм. Пан Валерій Хлівний, я думаю, ви в Польщі знаходитеся. Пан Валерій, в мене для вас є радісна новина. Ні по мамі, ні по тату своєму узбеку я євреєм не є. Можете з радістю тепер мене підтримати.
Я в шоці. Оце, звісно, я вибачаюсь. Відволікся. Ну, ні, ну просто читаєш, слухайте, ну не треба. Я вже 95-й цей квартал не дивлюсь. Я дізель-шоу не дивлюсь. Достатньо просто, щоб мені надіслали якусь біографічну поему про мене і почитати коменти. Там навіть поема не треба. Читаєш коменти. Раз, і з Маккейном зустрівся. Все. Це значить єврей. А Влад Махно, в нього своя версія. Валерій Хільний, Маккейн начебто теж не єврей. Але я, подивившись декілька монологів Ташбаєва, вперто Ташбаєва з маленькою буквою, ну, щоб Ташбаєву, мене повинно, від того, що маленькою буквами напишуть, то тут під лівою лопаткою повинно чухатися, значить, мені, я думаю. Ну, така задумка така, мабуть. Ніде не чув, щоб він звертав увагу на те, що Україною правлять євреї. Я, звісно, не всі його монологи бачив. Може, він десь і згадує про цей абсурд. Але щось мені підказує, що на це ніде уваги не звертає. А те, що він говорить дійсно правильно, от тільки толку від його балаканини немає. Ну, хлопці, я вам дякую, що ви мене розклали по полочкам, але хоча б ви знаєте, що я правильно говорю. Просто толку ж немає ніякої. Треба, щоб одразу толк був. Да? Буханка хліба там... Паляниця якась, ковбаса. А так що? О, Людмила Саченко всіх поправляє, вона все знає. Польським гібреєм був батько. А мама під питання з України. А прізвище він не сказав. Не усе то він правильно каже. Ну, добре. Розклали вони мене на запчастини. Боже, вскрили. Слухайте. Бухарський єврей. Я навіть не знав. Бляха-муха. Я ж зустрічався з цими бухарськими євреями в Нью-Йорку. Щоб я знав, я б розкрив свої об'яття, побіг би на зустріч своєї долі. Може, в мене все склалося по-іншому? Така біда. Ну, ладно. Давайте. Микола Біллер, я бачив, що задає якесь серйозне питання. Пан Микола, дякую вам за вашу терплячку. Ну, мені теж треба іноді порозважатися. Доброго часу доби. Чи збираєтесь ви впроваджувати в Україні принципи прямого народовладдя? Якщо так, і далі я не можу прочитати. Якщо ви маєте на увазі електронну демократію, то я думаю, що це вже давно назріло. І це є саме тим, в чому українці можуть перескочити, навіть перепригнути, якщо так можна сказати, перестрибнути досвід інших країн. Наприклад, Америка, як це не дивно, чомусь вони дуже консервативні своїми цими паперовими бюлетнями. І оце вони з ними дрочаться і мучаються, і збирають, і підраховують, і перераховують, і то оголошують, що гор же президент, потім це не гор, це Буш. І я бачу, що нічого не міняється, вони продовжують цю стару систему. Я думаю, що з розвитком технологій та біометричних даних, які нам прийдеться ввести по всій країні, тут треба прийняти декілька законів, можливо, навіть вивести на референдум. Я впевнений в тому, ну, якщо я вам почну розказувати якби, всі програмні пункти, я не хочу це робити раніше часу. Но можливо, що справа дійде до референдуму, якого повинен ініціювати новий народний президент, в якому ми повинні розглянути деякі дуже серйозні моменти, наприклад, з приводу того, що переводити все на біометрику, починаючи обов'язково з парламенту, обов'язково, з парламентом, який зараз оця халява, це повинно бути все закінчено. Чому референдум? Тому що ми повинні вплинути на Конституцію. Там хтось написав, хтось там теж в коментах, такий плакатик. Що вони написали? Ташбаєв, він мою Конституцію щось не поважає, хоче її там поміняти, споплюжити, і це мій ворог. Ну таке, графіку прям таку зробили, ну я навіть пишаю, що я вже такий відомий став. Так от, я думаю, що треба вносити поправки в Конституцію насамперед відносно строку, скільки парламентарії повинні там знаходитися. Я впевнений, що треба взяти досвід Сполучених Штатів Америки, зробити двопалатний парламент. Верхня палата поменше повинні бути старішини,
на більш мудрі, поважні люди і з мистецтв, і з науки, і там, ну, з ведучих цих галузей. А нижня палата повинні бути представники від народу, і вони повинні перебиратися кожні 2 роки. Причому через рік автоматичний публічний аудит діяльності такого парламентаря. Чому? Тому що, щоб не звикали. От. І якщо людина надавала обіцянок, вже через рік цю людину можна позбавити депутатського мандату, якщо він ці обіцянки виконувати не збирається. Тоді вони вже будуть по-іншому відноситися до електорату і до своїх обіцянок. Звісно, голосування, доступ в зал, все-все, це давно вже, дуже давно пропонував. Коли я почув, що Анатолій Амелін, який зараз у нас в Інституті майбутнього, де там, хто там, Роман, це, як його не пам'ятаю, і Антон Геращенко там був співзасновником, коли Анатолій Амелін запропонував, щоб навести порядок в Верховній Раді, вести туди стюартів, як на футбольному матчі, я запропонував, що треба просто зробити все біометрично, і сервер комп'ютерний повинен вистежувати, і хто перейде порог дозволеного за все, весь час депутатства пропуску, наприклад, 25% засідань та голосувань, ця людина автоматично комп'ютером позбавляється депутатського мандату, і про це оголошується теж автоматично у всіх засобах масової інформації. Ця людина більше не може отримати допуск в зал, навіть він прикладає свій палець, а система його не пускає, дверці не відкриваються. Отак от повинно бути. Щоб це зробити, для цього, Юрій Романюк, дякую. Щоб це зробити, для цього треба зробити зміни в Конституції України. Ці зміни можливо зробити лише і виключно за допомогою всенародного українського референдуму. Також там треба обов'язково, щоб народ вирішив, що він дає свою згоду на повну біометрику. Що це означає? Це означає, що кожен громадянин України, кожна людина, яка попадає в Україну, турист, відвідувач, хто завгодно, це треба для безпеки країни, це треба для покращення ситуації. Значить, ці люди здають біометрику, тобто відбитки пальців обов'язково. Це в Сполучених Штатах вже все затверджено. Також, я думаю, ДНК семпл, тобто, ну, аналіз. І це розкриттю злочинів дуже допоможе, це допоможе безпеці країни, і це допоможе впровадженню електронної демократії. Бо саме ці принципи, які застосували швейцарці, які потім взяла на озброєння, запропонувала, до речі, команда, яка зараз в нашому русі з Одеси, а потім це підхопив вже рух нових сил, здається, Саакашвілі. Всі ці принципи, я впевнений, що треба застосовувати. Но що треба зробити в першу чергу? В першу чергу треба зробити новому вже президенту ініціювати, він має на це конституційне право, референдум. І в цьому референдумі треба зробити декілька цікавих речей, які ми будемо презентувати в своїй програмі. Програмі політичній, програмі дій. І ви все в свій час побачите. І тоді, якщо прийняти те, що я пропоную, і зробити його непохитним, якщо треба вписати навіть Конституцію, то тоді ніяка збіговисько у вигляді якоїсь продажної Верховної Ради не зможе українців позбавити цих прав та свобод. Це, вважайте це аналогом біля о правах людини, тобто перших 10 так званих поправок, а насправді доповнень Конституцію Сполучених Штатів Америки. Наприклад, 2 поправка – право на носіння та зберігання зброї, яке колись врятувало націю, ніхто не може його забрати у американських громадян. І багато чого іншого. Це все нам треба українцям дати так, щоб це більш ніхто і ніяк не міг скасувати, переробити, переіначити, забити баки, знову людей обманути, да, і розвести. Це задача нової команди. І коли ми опублікуємо програму, повірте мені, що багато людей з... Ну, є критики, які... Вилікувати неможливо. Це у людей хвороба. Критикувати все, і що їм не дай, що їм не... Їм намажте булку маслом, і масло не таке, і булка не така. Розумієте? Ну, є такі люди. Ну, багато людей, які не визначилися, коли вони ознайомляться з програмою та запропонованою процедурою змін, я думаю, що вони змінять свою думку.
Це відбудеться, як я сказав, після Нового року. Саме тоді ми дамо буст цій ракеті. На виборах бубенчика на дільницях потрібно контролювати, як рахують. Правильно, пан Іван Іванов. І саме для цього це одна з цілей, чому ми створюємо зараз підрозділи Української національної армії. Бо саме ці люди по наказу можуть вийти на вибори і взяти під контроль спроби шахрайства на ділянках. І тому це дуже важливо нам це все розбудувати до виборів, дуже важливо отмобілізувати, сформувати, щоб люди розуміли свої завдання, щоб була встановлена дисципліна, щоб була встановлена єдність дій. Тоді у нас є шанс на успіх. Багато людей цього не розуміє, багато людей вважає за потрібним обговорювати, хто там маршалом себе назвав, хто себе генералом назвав, хто там який самозванець, хто там ще хтось. Ну коли цих людей починаєш питати про методи та алгоритм дій, як ми отримуємо перемогу, вони починають розказувати, треба покарати, треба забрати і народу роздати. А як? Навіть це вони вам нічого не скажуть. Далі, в них вже все. На цьому їх здібності закінчуються. Рустаме, друже, привіт. Як друже справи, тобі, друже, все на краще. Коли ми вже будемо робити, я, на жаль, ви написали довгий комент, і в мене якийсь глюк, я не можу, на жаль, читати довгі коменти. Я не знаю, що ви маєте на увазі, теж вітаю, і, будемо робити. Я ж тільки що пояснював про завдання Української національної армії. Пане Зіновій, Парасюк, я вас вітаю і сподіваюся, що ваше здоров'я покращується. Я чув, що у вас були проблеми. З якої причини принципові питання не відкриваються повністю, або питання незручні, чи то блокуються, чи пан Юрій Пасіка... Я вас прошу, не фокусуйтесь на теорії глобального заколоту. Насправді все дуже просто. У мене стара версія Фейсбуку на планшеті, бо я давно його не відкривав. І за цей час Фейсбук змінив версію. А коли я намагаюся його апдейтити, щоб цього глюку не було, бо коли версія стара, вони починають, може штучно це відбувається, а може ця версія не відповідає вже серверу головному, починаються якісь глюки, які тобі, мені, наприклад, завжди підказують, що треба апдейтити. Коли я намагаюся апдейтити, воно мені пише, що воно потребує Wi-Fi connection, а через мобільний зв'язок більше 100 мегабайт, 150 мегабайт, і, скоріш за все, все не завантажиться. І так воно мені через декілька секунд показує, що завантажити не може. Тому вона в мене версія стара, не апдейтена, тому я ваші питання, в яких більше, ніж там 10 слів чи 12, я не можу відкрити. Або питання незручні – це натяк на те, що я уникаю якихось питань. Це ви дуже недобре про мене кажете. Нащо ви це робите, скажіть? Я ж про вас не казав нічого поганого. Нащо ви робите брудні натяки на мою адресу? Напишіть своє питання, щоб воно помістилося в 10 словах, і я задоволений на нього відповім. Рустама, друже, вітаю, чекаю, аби ми вже дії робили, радий тебе чути. Все, я, пан Микола, я поняв вас, зрозумів, дії будуть. Давайте послідовно. Я ніколи не казав, давайте чистити зброю. Но ми робимо все послідовно. Доброго ранку, Тимур. Дякую, що приєднався. Олександра, пані, запису потім подивитися. Дякую вам, що приєднуєтесь. Прибрати к свиням Конституційний суд, бо ці перевертні розтлумачать тобі будь-що за гроші. Погоджуюсь. І взагалі, що це за Конституція, яку треба тлумачити? Ви подивіться, скільки там правок, скільки там тлумачень. Це жах якийсь. Спам'ятайте останнє інтерв'ю
Левка Лук'яненко, який, до речі, наш канал Рута News, це канал, яким я займався, конкретно спонсорував його, привіз апаратуру всю з Сполучених Штатів. Він нам дав це інтерв'ю, і він один з авторів української конституції. Він сказав: я мрію, що українська нація переробить цю конституцію і зробить конституцію, якої якби гідна сама, і ця конституція гідна цієї нації. Тобто він визнає, що ця конституція дуже далека від ідеалу, і треба щось робити з цього приводу. Це один з поважних авторів конституції існуючої України. Будь-яка площадка в соціальних мережах є також контрпродуктивна, бо дозволяє спецслужбам контролювати. Пан Юрій Пасіка, поки що те, що вони контролюють, нам вдається більше зробити, використовуючи, ніж те, що вони можуть завадити чомусь, розумієте? Тому, а завадити вони можуть і в реальному житті, і не тільки в соцмережах. Тому давайте не придумувати ділеми там, де її поки що нема. Коли буде така проблема, тоді давайте і будемо розглядати. Багаті особи України, які напряму не приймають участь в злочинної економічної діяльності, опосеред, і далі не можу прочитати, пан Василь, вибачаюсь. Рустаме, але ПОП посадив вже 12 своїх колоїв ЦВК, хіба будуть вибори правдиві? Пані Ірена, якщо ми будемо боятися вийти на вулицю, бо ми не знаємо, в нас нема парасольки, ми не знаємо, чи буде дощ, чи ні, то, ну, ви розумієте, що я маю на увазі. Давайте створимо народну армію, народні загони, які будуть по всій країні, які ми можемо розмістити представників. Моя мрія не тільки на кожній ділянці, а також, щоб люди в уніформі УНА, юридичного підрозділу, заходили навіть на суди. Їм там не треба багато казати. Їм треба лише відкрити свої книжки записні, да? І сидіти, робити якісь помітки. І побачите, що з суддями станеться. Ви побачите, як вони вже будуть очки бігати, вони вже будуть боятися щось на те сказати. Якщо наша організація буде саме такою, яку я її планую зробити. Розумієте? Це може змінити дуже багато. І присутність легіонерів та стрільців української національної армії на виборчих ділянках теж може багато чого змінити. При цьому ця присутність повинна бути, ну, не така, що вони на когось там якби тиснуть. Ну, ви пам'ятаєте, бо були залізні ці чоловічки в Криму, так званому референдумі. Озброєні, все таке інше. Ні. Але ми повинні робити екзит-пол обов'язково. Ми повинні як мінімум, зробити ту запропоновану кимось з наших талановитих членів руху технологію, коли люди виходять і кажуть, що вони проголосували за бубенчика. Тоді ми зможемо підрахувати як мінімум ті голоса, які нам точно скажуть, дадуть там свої паспортні дані, хто вміє користуватися камерою, сфотографує навіть бюлетінь, і ми зможемо приблизно підрахувати, скільки фактично людей проголосувало за бубенчика. І якщо ці номери вже не будуть співпадати, цим брехунам прийдеться мати справу вже з національно організованою силою, в якої є ще до того дуже серйозна підтримка діаспори. Коли це вже організовано, вже об'єднано, вже виступає монолітом, їм буде дуже страшно, повірте мені. Тому що українська національна армія може не тільки вийти на ділянки, разом, причому з побратимами з правого сектору, там Свободи, Азову, я маю на увазі виключно чесних, патріотичних людей. Вони є у всіх цих організаціях. Я думаю, що також ця армія може блокувати аеропорти і шляхи втечі людей, які будуть намагатися фальсифікувати вибори або, ну, продовжувати цю темну, якби, сторінку історії України. Розумієте? Ну, нам для цього треба організуватися, нам треба всім об'єднатися навколо фінальної ідеї. Ідеї заможнього гідного суспільства. А потім ми розберемося, чи двопалатний буде парламент, чи однопалатний. То вже зовсім друге питання. Перше питання – закінчити еру безкарності. Зробити так, щоб люди знали, якщо ти збрехав, якщо ти вкрав, може, ти не попадешся. Ну, якщо ти попадешся, начувайся. Тоді все почне потрошку мінятися.
Що робити з адмінресурсом? З перших осіб РДА, ОДА, тобто районної державної адміністрації і обласної державної адміністрації, забрали статус держслужбовця. Тепер вони можуть, що можуть, я не знаю, не можу прочитати. Що це має, що ви маєте на увазі з цим адмінресурсом, що це за адмінресурс, мені не зрозуміло. Чи була якась відповідь західних урядів та 115 Конгресу на резолюції? Дякую. Ну, ніяких відповідей ніхто і не очікував. Наша задача була зробити таке звернення, щоб воно залишилося, ну, в аналах історії, чи як це правильно сказати. До речі, багато людей інтерпретує звернення, начебто ми когось запрошуємо, щоб вони втручалися там справа України. І це вони інтерпретують під таким соусом і починають розказувати, дивіться, ці конгреси, конгресмени, це вони хочуть когось привезти на нашу землю. І починається наша земля, наша нація, ми українці, да нікому не дамо. Та заспокойтесь, вже давно вас нахилили, поставили раком і, вибачте, усі дири. Вже гірше бути не може, не переживайте, це перше. По-друге, ніхто нікого не запрошує за нас робити нашу роботу. Це звернення було нагадування того, як Україна була залишена на прозволяще. Коли її розривали на шматки радянська та нацистська дві імперії. Ось про що це звернення. А робити знову нам, а не американцям, французам чи британцям. Ну, люди, які не вміють адекватно сприймати інформацію, там щось намагатися довести, дуже-дуже важко, ви ж розумієте. Вітаю вас теж, Муросія Кирпєна. Ну, вибачте, якщо неправильно назвав. Привіт, Богдан. Камуш питає. Мої вітання, чому Іван Бубенчик не робить етери, щоб люди краще знали його і довіряли йому? Дякую. З Іваном Бубенчиком я спілкуюсь регулярно, ну, не кожного дня, як може хтось думає, що він там очікує моїх вказівок якийсь, чи він якась несамостійна особистість, чи ще щось. Іван приймає рішення всі абсолютно сам. Ми можемо радитися по деяким питанням, ну це на цьому все закінчується. Івана запрошують зараз на телебачення, до речі, на деякі канали, але Іван вимагає, щоб це був прямий етер. Чому? Тому що в нього вже є експіріенс, досвід з деякими журналістами, які насправді є брехливими і сикливими. Вони, я не знаю, за що вони бояться, за своє місце, за свою зарплату. І починається ця нарізочка, розумієте? Іван каже одне, в нього вже це було. У мене була серйозна з ним розмова, і він мені сказав, я тому не довіряю, я тому не довіряю. Я кажу, якщо не довіряєш, значить став свої умови, виключно прямий етер. Ніяких передач запису. Чому? Тому що потім вони починають вирізувати моменти, які вони хочуть приховати, або за які там їх по головці володарі каналів, звісно, да, всім, хто, як правило, олігархи, не погладять. І починається це присмикання противнюче, таке гидке і неприємне, коли я бачу, коли журналіст починає присмикатися, а журналіст – це лікар душі. Якщо лікар тіла є лікар, який дає клятву Гіппократу, то журналіст – це лікар душі. І ці лікарі, вони не лічать, вони калічать, розумієте? І це я Івана прекрасно розумію. Іван також не дуже медійна особа, якщо хто не знає, і Іван себе не висовував ні на якого кандидата. Він був просто учасником конгресу, рядовим. Він навіть не подавав заявку. Бо деякі люди, коли приїхали, вони подавали, ну, перед тим, як приїхати, вони подавали заявку, ми намагалися сформувати кількість кандидатів, щоб спланувати тури, розумієте? Бо треба, ну, як, це як спортивна система, наприклад, да? Треба зрозуміти, які команди будуть зустрічатися, щоб потім по, ну, вибували і до фіналу доходили, правильно? І щоб це було справедливо і правильно, і все. І ми намагалися все це організувати дуже швидко, і такого досвіду великого ні в кого немає, ви розумієте? От. І сталося так, що люди, які були на конгресі, захотіли
і вимагали, і поставили на голосування, і проголосували, щоб Іван, Акім і ще двоє, не ображайтесь, не пам'ятаю хто, ну, у мене всі протоколи є, все для історії збережено, навіть кожен бюлетень, кожен клаптик паперу, де людина своїм почерком писала, кого вона хоче, щоб вийшов наступний тур, а кого вона не хоче. Все це в мене збережено. І люди проголосували, щоб Іван і ще три кандидати були додані до кількості вже з 8 кандидатів. Тому стало 12. І все. І ми почали. І три доби йшли ці праймеріс. Три етапи. І фінальний етап вийшов Акім з батальйону «Донбас» і Іван. І я, до речі, свій голос, я відчував популярність Івана. Ну, Івана я не знав, а Акіма я знав. І з Акімом я був разом на блокаді цього першого ахметовського ешелона з вугіллям, який українцям втюхували під виглядом «Роттердам Плюс», під Лисичанськом. І я віддав свій голос за Акіма. От. Ну, виграв Іван. І все. І рішення Конгресу – це рішення Конгресу. І цей алгоритм, який був запропонований мною, то я ж і перший повинен його виконувати, правильно? І я сказав, що кого Конгрес обере навколо тієї людини, ми єднаємося. І я вчинив так, як повинен вчинити будь-який, ну, порядна, чесна людина. Якщо ми так вирішили, значить ми так робимо. І переміг Іван, побив Акіма, ну, не фігурально висловлюючись, тобто не реально, в фінальному раунді. І все, моя діяльність тепер навколо Івана, як народного кандидата від першого національного українського конгресу. Іван не є медійною людиною за його власним висловлюванням. Він не звик до камер трошки, йому треба звикати, але я впевнений в тому, що його якби час етеру буде збільшуватися. Може почнеться з телефонів, може почнеться з фейсбучних. Вже були пару спроб, вже він щось, ну, якби виступав перед людьми. Будуть його відповіді на запитання, будуть його, я думаю, і телевізійне інтерв'ю, все це буде. Но щодо телевізійників, в нього вимога зараз буде виключно прямий етер. Чому? Тому що він не хоче, щоб вони потім це редагували і подавали під іншим соусом. Бо нарізочку можна зробити будь-яку. От. Так що я думаю, що все буде нормально. Ви повинні розуміти, що це нормально. Це абсолютно, ну, слухайте, звичайна людина, скромна людина вдруг вийшла під софіти. Як ви себе будете відчувати, якщо на якоїсь центральної сцені країни, там Палац Україна, вас візьме Зеленський там за руку і виведе в центр сцени і сидить тисячі людей? Як ви себе будете відчувати? Розумієте? Це ж саме відчуває Іван, і це абсолютно нормально і природньо. І всі ці каскарі, які розказують про якісь руки Кремля, людина, яка зі зброєю в руках захищає Україну на території України, на українській стороні, в підрозділах українських солдат є рукою Кремля, і там чого угодно ці диванні, ці філософи розкажуть. Ну, я вже не дивуюсь просто рівню того нонсенсу, бо саме люди, носії нонсенсу, могли довести власну країну до такого стану. Розумієте? Можуть бути політичними фігурами і впливати на вибори посадовці рай та обласних держадміністрацій. Ну, можуть, мабуть, пан Сашко, я не знаю. Це, для мене це громадяни України. Як вони можуть політичними... Ну, можуть, значить, можуть. Хай йдуть на вибори, ну що. Хочу розказати про рівень роботи СБУ. Цього року я брав участь у параді на День Незалежності. І перед. І далі я не можу прочитати. Вам, пане Дмитро, може, другі люди можуть прочитати. Або потім, коли етер закінчиться, я зможу розвернути. Але під час етеру, от глюк в мене такий, не можу я. Адмінресурс, відносин, начальник підлеглий, застосовується у виборчому процесі. Совок. Все, я зрозумів. Ну, буде. Попривозять бюджетників.
Там немає значення, він там держчиновник чи не держчиновник. Знаєте, в них є начальник, в них є зарплати, вони тримаються за свої місця. А якщо їм несуть хабарі, то вони ще більше тримаються за свої місця. І цих людей вже не перший день і не перші вибори в автобусах привозять, і вони віддають голоси за того, за кого начальник сказав. На жаль, таке ганебне явище продовжується. Потім ці люди, може, дивуються, чому вони так погано живуть. Тому українська національна армія повинна стояти і дивитися за цими процесами і все це фіксувати. Обличчя водіїв, автоколони, хто там розпоряджується, хто там командує, виходь, заходь, всі ці діла. СБУ просто обмотала зброєю дротом і навіть не всюди поставили печатки. Вони навіть не захотіли у башню. Так, я поняв. Тобто СБУ не всі автомати опломбувало під час параду. Тобто хтось міг постріл зробити. Я вас зрозумів. Спілкуючись з українцями, я побачив, що люди не голосують за того, хто подобається, а за того, хто переможе. Це, на жаль, наслідки ментальності, які можна побачити також теж в коментах, в спілкуванні на Фейсбуці. Люди починають казати, та він не пройде, що за нього голосувати, він все одно не пройде. Давайте за ось Юля у нас прохідна, да, або там Гриценко має якийсь шанс. Що той Бубенчик, або що той Тей, він не має ніякого шансу. Ну що ви це, розумієте? Ну, це така хитра позиція. Хитра позиція не поставити на щось пусте. Вони не розуміють, що пустим може бути саме те, за що начебто збирається багато голосів. Ну. Іван Бубенчик не говіркий, але й остриманість, виваженість, розумість, небагослівність тільки. Ну, ви маєте на увазі тільки плюс, якби позитивно. Я думаю, що так. Да. Він є дуже таким серйозним контрастом до того, що пропонується, хотів сказати, американському, українському споживачу. Бо український електорат – це є суспільство споживачів. Вони замовляють те, що вони хочуть бачити там, ну, згідно Конституції України, наступних 5 років, наприклад, розумієте? І я вірю в те, що Іван Бубенчик є дуже-дуже-дуже контрастною фігурою до того, що буде запропоновано. Вони всі будуть бити себе в грудки, вони всі будуть розказувати, як вони вам за кожну корову, кожну свиню дотацію виплатять, або компенсацію, або там десь щось вам побудують, щось вам зроблять, розумієте? Іван піде справжньою політичною програмою, програмою революційних змін в країні, в засобах керівництва країни. І саме головне, те, що він проголосив з самого початку, і мені це дуже сподобалось, і ми працюємо над цими ідеями, він проголосив те, що відношення між людьми, обраними у владу, і тими, хто їх обирав, повинні бути абсолютно іншими. І над цим ми будемо працювати. Де примусом, де технократичними засобами у вигляді біометричного, да, доступу в зал парламенту, а де людським фактором. Тобто дати шлях людям, які є більш перспективними, більш чесними, менше забрудненими всім цим брудом. І всі ці фактори, коли вони складуться разом, це спрацює. Без масового суспільного руху і прагнення громадян до змін в Україні абсолютно нічого не поміняється. Громадяни хотіли би, хто більше, хто менше, жити в гідних, нормальних умовах. Мало хто вірить, що це можливо, але прагнення є. А щоб був масовий суспільний рух, треба знайти ідею, я думаю, ми її знайшли, і цю ідею треба оголосити. І людей, які з цією ідеєю не згодні, треба не карати, не гільотинувати, не палити на багаттях інквізиції, да? А переконувати логікою, сарказмом Сократа, да? Іронією Сократа, наводячими питаннями. Да? Розумом, використовуйте свій інтелект, не використовуйте своє вміння когось поставити на місце. Тому що українці,
Які б вони не були загноблені, вони складаються, це суспільство складається з людей, які досить незалежні в своїх думках. І досить вперті, я б сказав би. І спробувати вербально навіть поставити українця на коліна на сторінках Фейсбуку, або де ви спілкуєтесь, я думаю, що фактично неможливо. І це не є недоліком. Впертість, іноді вона заважає, але це не є якимсь страшним недоліком людини. З впертими людьми треба поводитися більш толерантно, терпляче і культурно. І я вам вже розказував про те, що коли люди самі впевняться в своїй неправоті, ці люди стануть найпалкішими і найвірнішими прихильниками ідей, в яких вони впевняться, що вони правильні. А змушувати, там, обзивати, принижувати – це тільки підливати якби масла в вогнище тих, хто проти ідеї вже системно йде. Тобто ну, на зарплаті, заслані, там, ботоферми і все це. Це ви їм тільки допомагаєте. Ми повинні боротися за тих, хто не визначився, або тих, хто цікавиться, але щиро цікавиться. Бо ви повинні вміти відрізнити людину, яка цікавиться, і людину, яка прикидується дурником, але не сократовська іронія в ньому, да? Що він намагається все ж таки перемогти вас у спорі. Ні, він намагається просто вас образити, вивести себе і всім продемонструвати, що ви просто якийсь неадекват, і тому рух або ідеї не варті навіть уваги. Так, Андрій Іваненко. Думаю, якщо б хтось відкрив предприятие в Україні з зарплатою уборщиці 1000 баксів, то всіх би жаба задавила. Ну, це дисбаланс, не може такого бути. Якщо буде у прибиральниці 1000 доларів зарплата, то відповідно у інженера повинно бути 8000 доларів зарплати, я так думаю. Правий сітель Ксенія Бочарова гонить, що Іван Бубенчик єврей. Ну, по-перше, не перекручуйте назву організації. Пані Ксенія Бочарова, якщо вона впевнена, що Іван Бубенчик єврей, по-перше, в Україні, я думаю, це не має значення, бо люди розподіляються на громадян України і не громадян України. Треба якби визначитися з цим. От. Бо, ну, може, і існуючий президент України зараз єврей. Вальцман, це ж ну, не придумано, це ж біографічні якісь дані. Да? І прем'єр-міністр України зараз єврей. От. А то, що Бубенчик єврей, ну, я не знаю. Ну, якщо у людини є конкретні якісь, я не знаю, там біометрики, то давайте вивчимо. Якщо він єврей, ну, значить він єврей. Ну, що поробиш? Але це єврей, який схопив автомат і пішов захищати своїх студентів і свою країну. Це вже трошки інший єврей, якщо він такий єврей навіть. Українці занадто розумні, щоб робити правильні речі. Ну. Два питання. Лариса Алімова питає. Перше, Вакарчук йде в президенти. Це проєкт олігархів? Я не знаю, пані Лариса. Я не знаю. Якби я був присутній десь там за кулісами, що я чекав, що Вакарчук дасть мені автограф, і я почув, як, наприклад, Пінчук з ним про щось домовляється, тоді б я міг вам щось сказати. Я не бачив, я не чув. Вакарчук досить самостійна фігура, якщо хто це не розуміє. Людина є гроші, людина є селебриті, тобто відома, зірка. Людина може собі дозволити відмовитися мати будь-які концерти в Москві, хоча в них, хто не розуміє, коли я спілкувався з росіянами по астрономічним темам в 2005 році, останній раз, у Океана Ельзи в Росії була шалена популярність. І там їм платили шалені гроші за концерти. Вакарчук від цього відмовився. Для мене це вже показник. Вакарчук і його команда. От. Чи проект він, чи не проект. Всі дуже люблять грати в слідчих. Всі дуже люблять бути Шерлоками Холмсами. Я в випадках, якщо я в чомусь не впевнений, я це відкладаю на потім.
Нічого страшного в тому, щоб щось відкласти на потім, абсолютно немає. І я кажу, час все продемонструє. Хто є хто, хто гідний, хто негідний. Хто що казав про Сашка Білого колись? Чи людина сьогодні може вважає, що вона помилялась? Чи може вона продовжує так думати? Це все час розставить на свої місця. Друге, якщо народ не дочекається виборів, і далі я прочитати не можу. Не знаю, що ви маєте на увазі. Багато людей знову починає розказувати про те, що Порошенко веде військовий стан. Порошенко, 4 роки вже кажу, і продовжую казати, і не треба бути Нострадамусом, і не треба бути кумом Порошенко, треба бути просто якимсь тверезим аналітиком, якого є достатньо інформації, який розуміє логіку хоча б свого політичного супротивника. Порошенко ніколи не веде ніякий військовий стан. Ніколи. Не веде. По-перше, він впевнений в своєму перемозі на виборах. Фактично 50% населення країни зазомбовані знову феноменом Порошенко чи пропагандою, чи як це сказати. Їх вже внушили, що могло бути набагато гірше. Да, не дуже добре, але могло бути гірше. І все. І межа щастя цих людей на цьому закінчується. А інша половина, яка розуміє, що це повна маячня, ця інша половина, на жаль, розділила свої голоси. Хтось вважає Юлю святою, бо при ній там електричество вірно перестало відключати. І вона ж так боролася за народ. Вона так боролася за народ, якому вона перепродавала російський газ так багато років, наколядувала сотні мільйонів доларів, тримає їх на Заході і живе на відсотки. І утримує цілу партію, власне, на відсотки від цих грошей. Ну вона так за народ. Ну що, ну людям, ну що, нічого не зробиш. В Росії багато людей там Путіна обожнюють, в Україні хтось обожнює того чи того. І, на жаль, та друга половина, вона поділилася. Хто Гринценко вважає, він такий. Хто Налівайченко вважає дуже серйозним діячем. Що я можу зробити? Як я можу людям сказати, що людина, яка задіяна в скандалі з викраденням, да, замахом на життя американського громадянина, якого вони думали, що це простий пересічний українець, якого вони вб'ють тихенько, всім скажуть, що депортували в Росію, і нічого їм за це не буде. Як людям сказати, що вам Гонгадзе було мало? Ви збираєтесь щось робити, щоб не було другого Гонгадзе? Чи ви будете далі просовувати владу тих, хто вам зробить другого Гонгадзе, рано чи пізно? Що я можу сказати? Нічого не можу сказати. На жаль, такі люди. Слухайте, люди інформацію адекватно не можуть сприймати. Я кажу, читаю устав для членів УНА, людина мені пише гнівний лист про те, що я забороняю обговорювати якісь можновладців комусь. Так що трошки важко. Тому те, що я сказав, нам треба об'єднати діаспору та адекватних людей в Україні. Адекватних людей набагато більше, ніж здається. Багато адекватних людей не коментує, нічого не робить. Дивляться, приглядаються, але вони готові, якщо почнеться момент переломний в історії України. Я думаю, що ці люди будуть готові. Нещодавно була в західній частині України, розмовляла з літніми людьми, в яких діти зараз в США. Голландія, мабуть. Ну, далі не можу прочитати, пані Ірина. Будь ласка, пишіть скорочено. Я бачив виступ Вакарчука, коли він критикував дії Сашка Білого і прокурор називав дуже достойною людиною. Я ж повторюю, треба сьогодні, це було давно. І я не одобрюю те, що сказав Вакарчук, але ми не знаємо, яка у Вакарчука була інформація на той момент і на підставі котрої він зробив такі висновки. Вакарчука, що б я дуже хотів, це сьогодні спитати, чи змінилася його думка з цього приводу. І що він скаже? Чи вважає він, що він був несправедливий на адресу Сашка? І послухати, що він скаже. Розкажіть о вашому відношенні к видачі Добробатов і будуть ли ваші люди на Майдані в суботу 22 сентября. Пані Лариса, моє відношення до тих, хто захопив владу в Україні на крові простих людей, які вийшли на Майдан за свої права і свободи, воно однозначне.
підозри в тому, що ці люди співпрацюють з російським урядом, виникнули в Вашингтоні в 2015 році, коли я дізнався, що в Крим подали електрику. Це ще до цих блокад Криму, до ще ніхто не знав, хто такий Ілля Ківа, хто такий Аброськін. Я дізнався по серйозним каналам з державних якби установ, людей, які співпрацюють з американською розвідкою, співпрацювали зі мною. Я дізнався про те, що в Крим подали електрику, і на приватний рахунок на Кіпрі впало 200 мільйонів доларів з Росії на рахунок українського одного з олігархів. Коли це при владі котрі? Коли я це дізнався, це були дуже серйозні. Інформація була якби не перевірена, але підозри були дуже серйозні. Це ще до мого виходу на Майдан. На сьогоднішній день я абсолютно не маю ніяких сумнівів в співпраці таємній політичних та ділових урядових кіл в Україні з російським олігархатом та російським урядом. Бо там все контролюється головним царем країни Володимиром Путіним. Я не сумніваюсь в їх співпраці, в їх таємних перемовинах, навіть ховаючись від західних партнерів, на чому їх вже ловили і не раз. Тому це тільки український народ про все дізнається в останню чергу чомусь. Тому яке в мене буде, може бути відношення до тих, хто співпрацює з країною, яка є агресором і вже захопила військовим засобом частину території України. Ну, у всіх нормальних країнах це називається зрада державних інтересів, карається або електричним стільцем в Сполучених Штатах Америки, а в Великобританії шибениця для цього існує, здається, якщо не відмінили, ну щось там серйозне. А в Україні побалакали, поплакали та розійшлися. Чи будуть мої люди на Майдані в суботу 22 вересня? У мене нема ніяких моїх людей. Я не є якимсь хрещеним батьком якоїсь мафії. Я є одним з авторів цього алгоритму перемоги українського народу над олігархатом та посіпаками агресорів і загарбників. І я є членом, одним з членів, може одним з провідних, але членом організації, яка зараз розбудовується. Нашу організацію парамілітарну, яка на території України називається Українська національна армія, або рух ташбаївців, ну це неофіційне, можуть входити будь-хто, хто не задіяний з корупцією, або сепаратизмом, або не співчуває агресивній політиці Росії. І всі ці люди вільні робити свій власний вибір і виходити 22 вересня, чи 30 вересня, чи будь-якого іншого вересня, чи жовтня на підтримку будь-яких ініціатив. Ніхто тут, як в свободі, або в правому секторі, або в Азові, не командує і не каже людям, що їм робити. У нас відносно волевиявлення у вигляді протесту, явній несправедливості, явному злочину немає ніяких обмежень. Люди можуть виходити і протестувати. Но вказівок якийсь я давати не буду. Люди самі, кожен для себе повинен вирішити. При любом нормальном движении вся інформація блокується. Як з цим? Доходить до единиц. Пан Володимир, до єдиниць не доходить, зараз вже тисячі людей, газети друкуються, Фейсбук працює, люди розносять інформацію. Ми будемо створювати цілі групи агітаторів, які будуть їздити по селам, райцентрам. Будь ласка, долучайтесь, бо можна безкінечно обговорювати тисячу причин, чому це зробити не получиться, або можна сфокусуватися на одній головній причині, чому це зробити треба обов'язково. І ці причиною достатньо подивитися в очі українських дітей, які ні в чому не повинні. Вони не повинні, що батьки та діди їм мають дуже великий шанс залишити таку саму країну. Також у нас є шанс залишити їм набагато кращу країну. Подивіться в ці очі і
Якщо ви порядна людина, якщо у вас совість на місці, я думаю, більш ніяких агітацій вам не треба. Як вам ідеї Жака Фреско? Ніяк. І перестаньте розповсюджувати і захоплюватися ідеями з рускомовних джерел. Ніхто його в Штатах не знає, хто він такий, що воно таке. Оце десь розповсюдили, і це вже всі починають читати, захоплюватися. Це у вас він відомий. Ніхто його не знає, хто він такий. Мене його ідеї, нічого там мене не приваблює, нічого мені там не цікаво, чесно кажучи. Які будуть підтримувати Порошенка чи Юлію до кінця? Це ви закінчуєте якусь сентенцію. Річ у тому, що затягування часу для розуміння, хто є хто, все міцніше зав'язує пасок на шиї Україні. Пан Юрій Пасіка, розмови про те, що часу не залишилося, я чую вже 27 років фактично. Можна далі розмовляти, що в нас вже нема часу, треба щось робити, або можна спокійно щось робити. Вибір за вами. Тому кожному потрібно готуватися до цього моменту, запасатися хоча б припасами, головне – уміннями. Ну, з припасами українців, я думаю, справи краще, ніж у преперів, так звані препери. Препери від слова «preparation». В Америці є такий движняк, який я сам іноді думаю долучитися, ну, на випадок якоїсь ядерної війни або зомбі, якщо будуть атакувати, то люди там приготували намети, якісь запаси, закопали на 5 років консервів, якісь тесе, якось знають, як баночку насяти, і буде там ця електрична батарея, і лампочка буде працювати. Їх називають препери, в них журнали свої, в них там, вони гонять на цьому, в них багато чого продається, в магазинах для них. Я думаю, українці без всіх цих журналів і цих движняків приготували своїми огородами та погребами досить непогано. А уміння? З умінням у нас дефіцит в Україні, на жаль. Національна поліція України закупила 3 мільйони кайданок. Для чого це? Пані Ірина, це питання якесь риторичне чи що? Коли вже Америка заморозить гроші та офшори Порошенко та Путіна? Що вони з цим тягнуть? Пан Петр Корнієв, я вам можу побажати позбавитися наївних уявлень того, як в світі все працює, а також патерналізму, що у вас призвичили, що є якісь дуже круті пацани у світі, які все вирішують. Ніхто гроші Путіна або Порошенка не буде чіпати або заморожувати діючого демократично обраного президента країни, якщо ви це не розумієте, як в Росії, так і в Україні. Демократично обраного, повторюю, ключова сентенція, ніхто не буде його гроші заморожувати. І Америка взагалі, сама Америка нічого не робить. Я знаю, що ви звикли, що СРСР обурився, або Росія налякала, оце вас призвичили. Но Америка нема такого. Є американська прокуратура, яка має юрисдикцію на території Сполучених Штатів Америки і американських серверів по всьому світу. Якщо злочин був зроблений з використанням американського сервера, як це сталося з паном Лазаренко, то тоді ФБР має право займатися цією справою. Якщо це не підпадає під американську юрисдикцію, вибачте, американці поважають чужу, якщо... Може, там росіяни не поважають, або ви не звикли. Зрозуміло? Тому ніхто нічого не буде робити, поки злочин не буде зроблений на території Америки. Зрозуміло? Злочин Порошенко де зробив? На території України. Хто повинен цим займатися? Народ України? Прокуратура України? Правильно? Чого ви чекаєте, що якась Америка за вас це зробить? Позбавляйтесь, будь ласка, цього мислення. Хто буде створювати групи агітаторів? Хто захоче, будь ласка, пропонуйте себе там старшу або координатора, або ще щось. Як? А що треба? Треба, щоб що? Назначити людину, призначити, да, щоб намалювати і план. Самі все люди, слухайте, газету люди друкують, я її навіть в руках ніколи не тримав, навіть не читав. Газета нашого руху. Я начебто, хто там, провідник або ідеолог, або ще щось. Ви повинні зрозуміти, що
наша організація принципово відрізняється від інших. Немає у нас вказівок піти і вийти на протест. Або нікому не ходити, бо не дай Боже, там гей якийсь прийде і споплюжить цим ім'я організації. У нас цього нема. Середньовіччя у нас немає. А ви не розумієте, я не знаю, кому ви це кажете. Я бачив етеру підтримку Бубенчика, де автор дуже на релігійній основі сформулював причини. Я вважаю, що всі, хто чіпає на цьому етапі боротьби релігійне питання, відволікають себе, відволікають інших і взагалі носять розлад і займаються шкідливою діяльністю, думаючи про те, що вони роблять якусь користь. Насправді вони тільки... Ну, ефект є руйнівний. І я вже не знаю, як людям це пояснити. Деякі люди абсолютно зафіксовані на своїх релігійних або антирелігійних ідеях. І мені дуже шкода, що у них вся енергія йде на це. Люди послухали, що Бог з нами, все зробить за нас, поплескали руками і чекають чуда. Ну, не можу не погодитися. Там не кайданки, там гроби знадобляться. Ну, і це я говорити не буду. Добре, друзі, вже трошки запізно. Про себе я вже начитався. О, в мене рівно, до речі, 12 годин. У мене рівно, як це, північ. Північ, так? Да? І це і сторона світу, і, як не дивно, час доби, да? От, давайте, в кого є конкретні запитання, я відповім. 2-3 запитання ще відповім, і вже пора мені відпочивати. Так, вас 9. Так, ну добре, давайте я зачитаю. Пані Галина, я сподіваюся, що ви не проти, якщо я зачитаю те, що ви мені прислали повідомлення приватне. Рустам, хліб, паляниця, ковбаса в нас є. Не буде добре, вийдемо. Але вся Україна приватизована вже. І щоб цю приватизацію скасувати, потрібно зробити тергромади народні, а не порошенковські. Дивіться. Пані Галина, я вам скажу один такий простий факт. Америка вся приватизована теж. Ну чомусь в Америці люди живуть гідно, люди живуть заможньо, всі в Америку біжуть, і британці навіть, і німці, навіть з таких заможніх країн. Розумієте, значить, щось тут не те. Не здається вам? Значить, щось не те. Щось не те. Значить, те, що країна приватизована, це ще не все. Значить, щось там інше. От спробуйте пошукати цю принципову різницю між Україною і Америкою. Потрібно зробити тергромадні народні, а не порошенковські, назад забрати від них, що вони в нас крали. Скажіть, будь ласка, пані Галина, а що в вас крали? Що вам належало, що вас крали? Що в вас крали? Що вам належало? Що вам належало? Ви розумієте, що вам нічого не належало? Як, ну як вам може щось належати? Вам що, спадщину батьки залишили? Тоді вам щось належить. Що вам? А, роздербанити те, що залишилось від Радянського Союзу? Так що там залишилось? Автобуси і каруси? Що? Мотоцикли Дніпро? Ну, що ще залишилось від Радянського Союзу? Труби? Ви що, труби будете викопувати? Ну, ви повикопували вже там половину. Ну що, що вам повинно належати? А, земля вам повинна належати як? На халяву чи як? Як це, я не розумію. Яким чином? От я не розумію. Чому американець, щоб йому належала земля, він повинен піти і заплатити за це гроші? Взяти, може, борг в банку, якщо в нього є кредитна історія, банк йому довірить і дасть цей борг. Заставу буде земля. Якщо він не розплатиться, то банк забере землю. Німець чомусь, якщо він хоче землі, він повинен зібрати гроші, піти купити. Втридорога, дорожче, ніж в Америці набагато. А вам це повинно бути на халяву. Чому? Поясніть мені.
Розумієте, оцих елементарних, ликнепних, ликбезних запитань починається, щоб ви, у вас формувалось розуміння, що таке економіка. Ви розумієте, от люди з тергромад, з якими я спілкувався, вони повально продемонстрували абсолютно наївну якусь необізнаність в елементарних економічних питаннях. Вони не розуміють. Вони далі капітала Карла Маркса, цього псевдовчення, ніколи нічого не вивчали, не розуміли, не намагалися зрозуміти. Да перестаньте мені казати одне й те ж. Пані Галина, ви мені кажете на протязі 2 годин одне й те ж. Вивчіть, що каже пані Леся Божак, Рима Білоцерковська. З чого ви взяли, що я це не вивчив? З чого ви взяли, що я досконально не прочитав багато статей і багато цих на сторінці пані Рими Білоцерковській звернень до українських громадян, де вона їх вчить, що треба вивчити Конституцію, що в Конституції сказано те і те. Чого ви? Ви розумієте, вам нема що сказати. Ви єдине, що можете сказати, о, то ти не знаєш, що вона має на увазі, то ти йди вивчи. Та вивчив. Вивчив, вам кажу, що люди уявлення не знають, як працює працездатня, ключове слово, працездатня економіка. Люди маніпулюють більшовицькими поняттями, хоча вони, може, не є більшовиками, і вони, може, ненавидять Леніна, і вони ненавидять Сталіна, і що вони зробили з Україною, вони ненавидять. Ну, вони продовжують цей шлях. Ну, не буває халяви. А в них на халяві все побудовано. Ви це розумієте чи ні? На халяві розвели комуністи. Багатомільйонну націю, обіцяючи халяву, люди на це повелися. Ну не буває халяви. Ви хочете землю? Зберіть гроші. Ми створимо програму. Да. В наших ідеях є створення програми для людей, в яких нема грошей, які хочуть і бажають займатися фермерським господарством. Ну не буде там, що він отримає землю і піде її проп'є. Там не буде, там по-іншому все буде. Його позбавлять податків на 3 роки, щоб він міг розкрутитися. Йому держава буде його гарантом для банків приватних, а не державних. Щоб він міг взяти суду на John Deere трактор, на плуга, на комбайна чи ще щось. Який я агресивний і нетолерантний, треба пом'якше з людьми. Пан Дар'юш, я вас наймав як свого психолога чи що? Чи іміджмейкера? Така простота, я в шоці взагалі. Я людям розтлумачую вже 100-й раз одне й те ж. І я недостатньо толерантний. Та інші просто посилають, плюють та займаються своїми справами. Рима права. З Порошенком судяться. І він борг визнав. Тільки грошей немає. Грошей є. Тільки українського народу немає. Нема кому їх дати. Ті гроші. Які гроші? Порошенко вам віддасть якісь гроші. Ну, я вас прошу. Ну, Боже, ну мені вже голова вже трещить від цього. Бо інакше і у вас нічого не вийде. Бо ви не знаєте, що тут робиться на місці. Чого ви зробили такі висновки? Чого? Я військовополонених зустрічав в Борисполі, коли, в січні місяці чи в грудні. Я з останніх 4 років 2 прожив в Україні. Чого ви рішили, що я не знаю, що у вас робиться? Чи в мене не вибили скло і не викрали авторегістратор моєму БМВ під 9-етажку у вас? І поки шкіряку не позвонили, хір один поліцейський з'явився. Чого вирішило, що я нічого не знаю, що у вас відбувається? Чи я з бутилками цими, з під цією Моршанською, не стояв в черзі, як в блокадному Ленінграді, ці сосульки, і всі стоять, щоб воду чисто набрати, бо в крані не можна. Ви що? Чи я маршрутки ці ваші не бачу? Чи я в черзі настояв на Харківській, щоб на попутці доїхати після роботи в Бориспіль? Чого ви рішили, що я нічого не знаю, нічого не розумію? Бо ви так і не навчилися не робити висновки до того, як ви дізнаєтеся спочатку все.
І буде сперечатися і доказувати. І Риму я не читав. Читав, доказав. І ти не знаєш, що у нас на місці твориться. Знаю, доказав. Що ще ви придумаєте, щоб якось виправдати вашу теорію, яка не є, немає ніяких підстав для того, щоб бути працездатною або діючою? Чого ви придумаєте колесо? Чому ви розказуєте, що Україна не така, як інші? Що українці не такі, як інші? Чому українці, коли потрапляють в американський капіталізм, є одна з найбільш процвітаючих заможніх діаспор у світі? Чому? То чому ви не візьмете американський капіталізм та те, що його забезпечує, у вигляді права на зброю, права на самозахист, державної гарантії захисту приватної власності і маленьких податків, і не запровадити це в Україні? Ні, треба придумувати, треба експерименти над людьми. Давайте знову все державі, знову ми посадимо посадовців, які що будуть робити? Шукати, як їм ще наколядувати щось, зокрема їхньої зарплати. Ви ж самі це вже фундацію закладуєте цього. А ми будемо збиратися, а ми будемо контролювати, голосувати, а прийдуть тупі американці і візьмуть у нас цю земельку в рент, бо купити її не можна. І будуть нам сплачувати гроші, і на халяву ми будемо їсти паляниці і ковбас. А отже мрія. Саме тяга до халяви і бажання, що за вас хтось вам влаштує ваше життя, довело до того, що ви сьогодні маєте. І це буде мій кінець етеру. Дякую за увагу.